За допомогою українського музичного інструменту можна виконувати будь-які твори. І зараз ми у цьому переконаємося, тому що до нашої студії ми запросили чудових дівчат. Це бандуристи і домрині, і дівчата знають свою справу, вміють грати на будь-яких музичних українських інструментах. Анастасія Башмакова і Софія Пономаренко сьогодні у нас. Дівчата, дуже раді вас бачити. І будемо слухати українську музику і, можливо, відомі твори, але ті, які покладені саме на ці музичні інструменти. Отож, скажіть, будь ласка, чи допомагає вам музика пережити скрутні часи? Чи можете ви з нею стати іншими трохи? Ну, на хвильку, може, відволіктися від того будення? Так, музика допомагає відволікатися і нам, і слухачам, яким ми граємо цю музику. Вона допомагає відчути певні почуття, якось відріктися від нашої страшної буденності, на жаль. Ось. Звісно, музика допомагає всім і усі часи. Вона допомагає справлятися з душевними якимись переживаннями та такими масштабними, які ми зараз переживаємо, бо український народ, він йде з піснею. Завжди. Це завжди так було. Пісня, так. Танок, музика – це все наше, наше українське. Ви принесли, окрім тих основних інструментів, з якими ви зараз сидите, і ще і додаткові. Тут флейта є, це шумові такі засоби, якими можна збагатити, я би так сказала, музику. І ще є бубен, і це такий теж інструмент, яким часто теж користуються для того, щоб створити щось таке особливе. Сьогодні ви продемонструєте, я так сподіваюся, все, що в нас тут є, можливо, ми почуємо. А зараз хочеться послухати першу композицію, з якої почнемо. Що ви виконуєте, дівчатка? Ми в нашій творчості є декілька пластів, і те, що ми зараз покажемо, одна частинка нашої творчості – це імпровізації. Ми імпровізуємо на якісь або відомі теми, або самі створюємо якісь теми. Так, але все, що зараз буде лунати, це повна імпровізація, тобто це можуть бути якісь заготовки, це може бути характер або тональність домовлена, а все інше – це просто потік творчості. Чудово. Ну, ми не дарма так і працюємо в студії, щоб все було тут і як є. Будь ласка. Дівчатка, знаєте, зараз, мені здається, настрій відповідає якраз тому, що є, що так за вікном трошки не так сонячно, така і погода, і ось якраз такий блюзовий характер її. Mm-hmm. Він, мабуть, відповідає тому, що ви зіграли, я думаю, так. Чи є у вашому репертуарі щось ваше авторське? Чи граєте ви таке? Чи можете ви щось придумати, можливо? Так, зараз лунала саме імпровізація ось на тему, яку ми винайшли в процесі музикування. Так, дуже ось. Гарно. Ви знаєте, справді, коли відчуваєш музичний інструмент, можна вже створювати характери. І це добре, тому що треба настільки відчувати і одна одну, і інструменти, і ще і той настрій, і той стан. Чи є щось іще в вашому репертуарі більш таке, знаєте, можливо, надихаючи на якийсь інший жанр, на
веселу музику, звісно, на веселе сприйняття, можливо, так. Звісно. І щодо авторського, в нашому дуеті ми робимо аранжування на якісь або народні теми, або не народні, але відомі теми. Можемо представити наше аранжування. Будь ласка, ми задоволені послухаємо. Коломийки. Так. Дівчата, просто опуски. Знаєте, так ви вклалися в цю композицію, настільки класно. І справді така от, такий настрій, коли ми хочеться підтанцьовувати вам. Чи справді все можна грати на цих музичних інструментах? Чи ви, чи є широкий діапазон діяльності такої? Дуже широкий діапазон. Ось ви почули вже блюзове направлення таке. Можна ще грати джаз. Будь-що, ось українська, народні пісні, естраду, можна співати, поєднувати спів з інструментом. Ось. У вас є у вашому репертуарі з вокалом композиції, так, також звісно, є. Так. Ну, може, ми сьогодні ще теж це почуємо. Справді, в рамках нашого ефіру ми можемо відвести тільки 20 хвилин, але все одно ми, я так сподіваюся, що щось почуємо. Ну, дівчатка, скажіть, з приводу участі у конкурсах, фестивалях, є зараз щось у нашому місті чи в Україні, чи вдається брати участь? Ну, в місці, де ми навчаємося, це так, це всі екзамени, всі якісь творчі заходи, ми намагаємося там прийняти участь. Ось також ми багато виступаємо на благодійних заходах, де йдуть збори на різні потреби військовим, ось, та по волонтерам. Ось, і завдяки цьому ми популяризуємо українську творчість і свою. Так, і інструменти, і допомагаємо, як можемо.
Це дуже добре. Це якраз те, що потрібно. Ми ж будемо використовувати сьогодні, так, може, звісно, без так, давайте спробуємо. Добре. Так, щоб не так вони в нас не просто лежали, щоб ми показали, як це можна використовувати. Угу. Це на ноги надівається. Так, так, ось це. Що. Це така. Так, як ви вже така людина-оркестр виходить. Ну так, можна вважати бандуру як гармонічну, так взагалі як такий фундамент, основу, а ось все інше, всі якісь декоративні елементи, це вже. Ну так, на бандурі треба і тримати, і треба грати, то тут вже, ну хіба що насправді причепити на ноги щось, так? Але, ну, можна ось так. Як буде називатися наступна композиція? Це буде наша інструментальна обробка тере-кавер на сучасну відому пісню гурту Go A Шум. Так, слухаємо. Такі завжди у вас закінчення неочікувані. Слухаєш, думаєш, ну дуже класно, круто. Дівчата, ви знаєте, настільки добре ви спрацьовані вдвох. Це у вас увесь час, мабуть, йде на те, щоб це все зробити, щоб і аранжування придумати, і придумати обробку, і кавер підібрати. Так? Ну, це наше життя. Ну так, творчість тісно пов'язана з нашим життям, тому вона торкається кожної частини нашого будення. Беріть чайок, дівчата, трошки перепочиньте, бо так це я чула, скільки сил було витрачено для того, щоб зробити одну хоча б композицію. А от коли концерт іде, то скільки у вас часу йде? Скільки ви можете працювати ось так без перепочинку? Ну так, щоб без перепочинку, напевно, годину точно. А якщо там двохгодинний концерт, то вже відпочинок трохи потрібен, бо і голос не вічний, і руки теж. Та, звичайно. Чи є якісь у вас допоміжні засоби, щоб трошки захистити пальці? Чи вже там нема нічого? Вже пальці не відчувають? Ні, там вже давно мозолі. Так, у мене теж мозолі, але в мене є нігті для бандури. Так, це різна специфіка гри. Так, у бандуристів це саме нігті, які захищають власні нігті від якихось пошкоджень. Угу. Ось, а у домристів при грі на таких струнних інструментах це, звісно, найбільше страждають пучки пальців. Але, ну, скільки років ми вже граємо, з цим можна миритися. Там вже, ну так, вже все зійшло, так? Так, вже і по декілька разів,
мабуть, звісно, так, так, регулярно. Угу. У нас ще бубен залишився, так? Як, які композиції виконують за допомогою цього інструменту? І ну, як ви часто використовуєте? Ну, саме бубен ми намагаємося міксувати з такими на ноги тамбурінами, на руки якісь допоміжні елементи, бо це ж це однакові шумові інструменти, ось, і вони є допоміжними, а не завжди при можливості, ну, не завжди є можливість при концертах, при якомусь швидкому темпі, ось, взяти з собою даний інструмент, ось, але поєднувати можна з вокалом, з грою. Так, ну тому що ми сьогодні зможемо почути, так? Так, так. Заспіваєте, якраз і буде цей інструмент доречний. Добре. Браво, дівчата, така оцука Ксенія вийшла. Ну, дуже класно в такій саме обробці і з вашими голосами. Настільки чудово все це, так проникливо звучить. Дякуємо. Справді, мабуть, дякуємо. Одна з найулюбленіших ваших робіт. От які найбільше вам подобається виконувати? І які найкраще сприймають? Ну, ми намагаємося все ж таки повністю нашу творчість. Це вона побудована на українських мотивах, на українських піснях, тому всі сприймають, ну, кожному, що ближче до душі. Ось. Так, ну, зараз наш репертуар складає в собі українські твори, попсові, естрадні або народні. Тож всі твори сприймаються на ура. Це вже все є, так, звичайно. Так. Чи готуєте нові номери і що буде в нових? Ну, ми плануємо реалізувати власні ідеї вже такому, і не тільки на такому імпровізаційному характері, але й на академічному. Ми плануємо випустити збірку з власними творами, саме написаними для даних інструментів, ось, які є потоком нашої фантазії та наших почуттів. Дівчата, я вам бажаю успіху і щоб все склалося так, як вам мріється. І все ж хочеться наостанок на вас не просто так відпустити, знову щось може вийде почути. Добре. Звісно. Мамині очі чекають.
чекає та в мурах вже його душа мав. Бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих туморі далеко, крилами леки повернуться живі, рік вже промайну, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений сам дарує шлях, по ньому мав іти і син його, а син героєм став. Дівчата, дуже вам дякую. Справді, зачепили за усе живе. Справді, неможливо. Знаєте, коли слухаєш такі пісні, то... Неможливо не заплакати. Так. Розуміємо. Це важко як слухачам, так і нам. Ну і вам теж. Співати треба, триматися, грати далі. Але кожного разу, мабуть, все якось загуртовується. Так? Більше? Так. Так. Дівчатка, я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нас і справді поділилися, ну, настільки розчулили, показали усе, що ви можете. Я впевнена, що більше ще набагато є в вашому репертуарі, але ось сьогодні справді відбулося таке знайомство з музичними інструментами і ви показали, що можна зробити будь-яку композицію, можна створити все, що завгодно. Ну, останньою піснею просто вразили, просто вдарили, як то кажуть, знаєте. Добили. Так. Ну, ми дуже вдячні. Я сподіваюся, що наші глядачі також послухали і відчули усе у той біль, той весь, який ви передаєте. Хочеться, щоб його було менше, звичайно. Ну і наостанок трошки від вас вже тих слів почути. Мабуть, хто до вас приходить на концерти, вони, мабуть, теж з вами трошки спілкуються, так? Ви щось наостанок можете їм сказати. Давайте, будь ласочка, Софія, з вас почнемо. Мені здається, нам варто зараз згруповуватися, бути всім за одного і один за всіх, як кажуть. От. І разом ми впораємося з тим, що зараз нас спіткало. Ось. Але це потрібно робити разом. Бо якщо кожен буде окремо, на жаль, не вийде. Ось. Але потерпіти ще трішечки треба. Ось. І вже все буде добре. Так. Ну, ми віримо в те, що так і буде. Будь ласка, Анастасія. Ну, мені б хотілося подякувати всім українцям за те, що ми зараз живемо у нашій країні та всі боремося за свободу та незалежність. І ми всі йдемо до перемоги, хто як може. Так, хто на різних фронтах. Концертами, хто так. На фронті, але всі сприяють. Ось так, чудовий дует сьогодні був. Дуже дякую вам, дівчатка, за те, що ви прийшли до нас, що поділилися тим найзаповітнішим, що є у вас, і чим ви можете дарувати і радість, і смуток, і печаль, як то кажуть, з музикою завжди, з піснею, з такими чудовими інструментами. Будемо раді бачити вас ще в нашій студії. А вам усім хочеться подякувати, що ви були разом з нами, що ви дивитесь нашу програму. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Звичайно ж, ми ще і є у YouTube. Тож знаходьте нас, пишіть коментарі. Звичайно, якщо вам подобається, ставте вподобайки. І будемо раді вас дивувати ще і ще. До побачення.